продала 1200 бойових літаків до початку повномасштабного вторгнення. Лише 2001 до 2014 року було продано та утилізовано 762 бойових літаки, 2815 танків і 1910 ракетних установок. Ви вдумайтесь в цю цифру – 1200 бойових літаків. Ця цифра – це значно більше утилізовано і продано, ніж ми отримали допомоги від Заходу за весь час цього повномасштабного вторгнення. У 2000 році Україна сама віддала Росії 386 ракет за борги, а ще 423 ракети ми самі утилізували у 2002-2006 роках разом зі своєю бомбардувальною авіацією. Уявіть собі, це більше, ніж 1000 ракет ми продали Росії і утилізували разом з бомбардувальною авіацією. І це лише за 2000-2006 рік. У 2013 році Україна найбільше продала гвинтівок і карабінів. І ця цифра дорівнює, ви просто собі вдумайтесь, 69 293 одиниці. Ми продали стрілкової зброї, 32 тисячі автоматів і кулеметів, і понад 1000 легких кулеметів. Ви собі уявляєте, що це за цифра, коли хлопці відправляють в Бахмут за автоматами 80-го року? У 2013 році, це вже за рік до анексії Криму і початку війни, за рік до цього було продано 49 танків. Є таке видання ZPHUA. Воно стверджує, що протягом 2015-2021 років Україна далі продавала зброю. 2015-2021 рік. Це вже йшли бойові дії з Росією. Вже йшла війна з Росією. І протягом 2015-2021 року продавалися десятки тисяч гвинтівок і карабінів, сотні штурмових гвинтівок, легкі та важкі кулемети, протитанкові рушниці та гранатомети, револьвери та пістолети, артсистеми великого калібру, протитанкові керовані снаряди, ракети та пускові установки, бойові броньовані машини, танки і друга військова техніка і військова зброя. Ви собі уявіть, це вже йшла війна, і ми продавали наш арсенал. Є такий військовий експерт Хмелевський, він говорить, цитую його фразу: в обмін на гарантії безпеки Україна передала Росії 176 міжконтинентальних балістичних ракет і майже 4200 тактичних ядерних боєприпасів. Були передані Росії або знищені 42 стратегічних бомбардувальники Ту-95Н і Ту-160, які зараз Російська Федерація використовує для завдання ударів по Україні. Також Україна в межах досягнутих домовленостей утилізувала 487 крилатих ракет Х-55, а ще 580 одну передала Росії. Це більше тисячі ракет. Зараз Російська Федерація обстрілює цими ракетами Україну. У цьому випадку Україна стала заручницею угод, досягнутих між Росією і США. І брак коштів, вони ж ці політики всі говорили, ми це все продавали, ми це все утилізовували, тому що були відсутні фінансування. Це все на їх утримання. Це все абсолютна дурня, абсолютна брехня. Тому що утримання зброї не коштує великих грошей. На той час діяла система призову до армії. Призивалися всі особи, яким виповнилося 18 років. Вони спокійно, служачи в Збройних силах, вони могли обслуговувати цю техніку спокійно. Це брак коштів може бути тоді, коли ми закуповуємо техніку, і в нас відсутні кошти в натуральній формі, готівкові кошти. Тоді можна говорити за брак коштів. Але коли ця техніка в нас є, держава завжди може знайти робочу силу, вона завжди може знайти приміщення, вона завжди може знайти мастило і так далі для того, щоб цю техніку утримувати. Це все була повна брехня. І слухайте, що цей експерт далі стверджує.
Що брак коштів на обслуговування – це неправда. Міжконтинентальні ракети проєктувалися та вироблялися на Південмаші та інших українських підприємствах. І наші фахівці могли їх краще обслуговувати, ніж російські, говорить Хмелевський. Росія, хоча й переживала глибоку економічну кризу в 90-ті роки, і з цим впоралася. Очевидно, що Україна впоралася б теж. Політолог Дмитро Воронков стверджує, що більша кількість документів щодо експорту зброї до 2005 року взагалі зникла. Вони просто-напросто знищили свої сліди злочину, ці політики і президенти. Є такий американський військовий експерт Філіп Карбер. Він прокоментував постачання зброї в Україні і підкреслив, що «я розумію, що нині вам дають не стільки зброї, щоб це мало істотний ефект на перебіг бойових дій, але це не наша вина, що ви, хлопці, продавали в країни третього світу вироби своєї оборонної промисловості для отримання прибутку замість того, щоб розбудовувати власні збройні сили. Ви повинні соромитися. Я завжди був найбільшим вашим лобістом, щоб ви отримували багато всього. Інших на Заході реально дратує, що ви просите зброю, оскільки ви не будували власні сучасні технології та не озброювалися. Наприклад, ваш Харківський танковий завод – один із найкращих заводів у світі. Ваші конструктори взяли танк Т-72, який мав дуже вразливу вежу, поставили на неї німецьку гармату, а місце для боєприпасів зробили ззаду, за вежею, і зробили з нього класний танк, що ідеально підходить для вашої місцевості. На мій погляд, він був би чудовий не тільки для вас, а, наприклад, для країн Балтії. Але ви його не почали виготовляти. Це був лише прототип. Ви могли б робити бойові машини піхоти, причому набагато кращі за Бредлі. Мали для цього технології, але ви цього також не робили. Тому не звинувачуйте нас. Я вже мовчу про те, що ви не мобілізувалися та не готувалися до війни, коли ще за 6 місяців до вторгнення були очевидні всім ознаки майбутньої повномасштабної війни. Досить жебракувати і прибіднятися. Час робити вам самим. І я, коли читаю такі матеріали, думаю про це. В мене складається таке враження, що Україну спеціально здавали Росії. Її поступово роззброювали для того, щоб потім прийшла сюди Росія і її захопила. І при чому винуваті абсолютно усі президенти. Починаючи від Кравчука, Кучми, Януковича, в тому числі і Ющенко, і Порошенко. Всі вони продавали зброю. Абсолютно всі. Вони продали один з найкращих в світі авіаносців. Вони його продали китайцям, мотивуючи це тим, що авіаносець був проданий при Кучмі. Вони мотивували це тим, що ми продаємо авіаносець, китайці зроблять з нього торговий комплекс. Вони торгово-розважальний комплекс. Китайці купили цей авіаносець, зробили з нього найкращий в світі. Він зараз стоїть в китайців на озброєнні, є флагманом їхнього морського флоту і лякає всіх американців. Розумієте, якби цей авіаносець зберігся у нас би не було захопленого Криму. У нас би не було, він би контролював би весь Крим, все Кримське море. І в цьому винуваті абсолютно всі президенти. Вони розікрали цю країну, вони продали всю зброю, і вони повинні сидіти абсолютно всі в тюрмі, у в'язниці. Вони повинні сидіти. І за всю історію України, назвіть, будь ласка, одного гетьмана, який продав 90% всього арсеналу української державності. Одного гетьмана, одного президента, одного князя за часів Київської Русі. Будь-яку керівну особу назвіть, будь ласка. Назвіть, не було таких ніколи в житті. Це сама більша крадіжка в історії України, в тисячолітній історії України. Це сама більша крадіжка. І ці злодії, вони всі повинні сидіти у в'язниці. І я вам хочу сказати, що дуже багато мого відео блокує TikTok, тому переходьте на мій YouTube канал, там буде посилання на цю статтю, ви зможете з нею ознайомитися. І також прошу підписуватись на мій YouTube канал. Сам YouTube канал ви знайдете на головній сторінці мого профілю у TikTok.